Не дивлячись на те, що у регіоні зробили понад 2 698 тисяч щеплень від коронавірусної хвороби, статистика не дозволяє розслабитися. За останню добу в області виявили 455 хворих на коронавірус. Про це повідомили в Дніпропетровській облдержадміністрації. У Дніпрі зафіксували 205 нових випадків. Генеральний директор обласної клінічної лікарні імені Мечникова Сергій Риженко звертає увагу на тенденцію підвищення захворюваності, адже все більше людей звертається до лабораторії. На сьогодні лікарня імені Мечникова приймає лише важких пацієнтів, тих, у кого діагностували пневмонію. Зараз знаходиться 45 пацієнтів, 8 з них в реанімаційному відділенні, 8 майбутніх мам, вони повинні народжувати здорове потомство. Ми робимо все, щоб запобігти великих ускладнень. Омікрон, штам, який наразі продовжує розповсюджуватися, має симптоми застуди, тобто нежить, кашель, загальна слабкість. Бачимо по аналізам, що, на жаль, ковіда буде більше, і максимально готуємо госпітальну базу.